Дорогі українці, вже місяць триває війна за незалежність нашої країни, розпочата проти нас Російською Федерацією. Це найважливіший і найважчий місяць в історії нашої країни, але це місяць нашої незламності. Це не тільки війна, в якій ми протистоїмо Росії, це війна, в якій цивілізований світ протистоїть варварстві та агресії і тероризму. В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам за мужність та героїзм. Волонтерам, всім тим, хто віддає своє життя за незалежність нашої країни, боротьбі проти загарбників. Я впевнений в нашій перемозі, адже неможливо поділити країну, яка протистоїть в такий важливий час і так натхненно. Окремо звертаюся до наших міжнародних партнерів. Безкарність, яку породжує Росія, створюючи агресію, буваючи цивільне населення, вона призводить до подальшої агресії. Тому я закликаю всіх країн світу, які ще не ввели санкції до Росії, забезпечити введення цих санкцій, створити умову, коли ні бізнес, ні громадяни країни-агресора не можуть почуватися безпечно і комфортно. Щодо роботи Міністерства фінансів. Ми з перших днів війни розпочали якісно і ефективно свою роботу. Ми маємо всю змогу виконувати взяті на себе зобов'язання. Працює казначейська служба, працює податкова система, митниця. Ми забезпечуємо виконання всіх необхідних платежів, здійснюємо вчасне перерахування пенсій, заробітних плат, інших видатків. Також підтримуємо армію в тих обсягах, які на сьогоднішній момент є необхідні. Крім цього, запроваджені програми підтримки населення, виплати особам, які тимчасово втратили роботу. Ви знаєте, що урядова програма є підтримки по виплату 6500, вже працює. Допомогу вже змогли отримати більше 3 мільйонів громадян. Загальна сума виплат складає на сьогоднішній момент 21 мільярд гривень. Це ті кошти, які ми вважаємо за необхідне, можуть підтримати людей в складну частину і допомогти людям почувати себе безпечно, як це можливо в даний момент часу. Разом з тим я хочу сказати, що для бізнесу, який працює на території, яка не є окупованою, на якій не ведуться бойові дії, закликати бізнес і активних громадян почати працювати, створювати робочі місця, сплачувати податки. Це зараз важливо. Сплачуючи податки, ви допомагаєте армії, ви допомагаєте державі Україна виконувати свої основні функції. Кожного тижня Міністерство фінансів проводить аукціон з розміщення військових облігацій. Вже було проведено 4 такі аукціони, і ми залучили більше 26 мільярдів гривень. Кожен громадян України може долучитися до цієї програми, і на сайті Міністерства фінансів ви можете знайти всю необхідну інформацію, як через уповноважених банків зробити свій вклад в перемогу, дати можливість уряду створювати умови для виконання всіх основних функцій. Декілька слів про міжнародний фронт. Нами була проведена робота ще довоєнний час і під час війни, вона інтенсифікувалася, в результаті якої ми змогли залучити до бюджету України більше 3 мільярдів доларів США. Це кошти, які ми отримали від Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського інвестиційного банку, Європейської комісії макрофінансову допомогу. Я за це вдячний нашим партнерам. Ці кошти, які дозволяють нам будувати наше майбутнє, формуючи сьогодення. Також я хочу подякувати тим країнам, які дали нам грантову допомогу. За першу чергу, уряд Італії. Також ми ведемо перемовини з Великобританією, Латвією, Литвою, Данією, Ісландією, іншими країнами ЄС, які також виявили бажання надати нам грантову допомогу. Вдячний нашим партнерам та друзям. Щодо санкційної політики. Ви знаєте, санкцій багато не буває до того часу, поки в нас йде війна, мають проводитись санкційна політика, санкції мають бути більш жорсткими. Ми працюємо з нашим фронтом санкційним, ми працюємо з інвестиційними банками, з корпораціями, які працюють в Російській Федерації, для того, щоб вони зупинили повністю роботу в Російській Федерації, вийшли з цього ринку, і жодна копійка цих коштів не була використана на війну, тому що податки, які сплачуються в цих країнах, допомагають агресору фінансувати свою армію і воювати фактично проти країни.
український народе, ми обов'язково переможемо, в мене немає жодних сумнівів у цьому, але це перемога спільна. Я хочу, щоб всі розуміли, що уряд країни працює на благо народу України, і ми можемо і хочемо виконувати всі зобов'язання, які ми на себе взяли. Тому ми хочемо також, щоб ви підтримували нас в частині сплати податків, в частині купівлі облігацій. Дякую вам, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!